Городах вогнеборці ліквідували пожежу у безгосподарській будівлі. Так, до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в місті Броди в цегляній безгосподарській будівлі, критій шифером. До місця події було направлено вогнеборців 10-ї державної пожежної рятувальної частини. Надзвичайники, не гаючи часу, приступили до ліквідації займання. Зараз пожежу локалізовано та повністю ліквідовано. Вогнем знищено дах та перекриття на площині 20 квадратних метрів. Врятовано будівлю. До ліквідації пожежі залучено 2 одиниці спецтехніки та 6 чоловіків особового складу. Причини та обставини виникнення пожежі з'ясовують правоохоронні органи. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав.